У Сумах попрощалися з захисниками Михайлом Корольовим та Дмитром Марчуком. До Свято-Георгіївського храму віддати останню шану загиблим прийшли колеги, друзі та рідні. До призову Михайло Корольов працював стоматологом-хірургом у обласній стоматполіклініці, розповідає його колега Михайло Кондратюк. Ми разом працювали в лікарні до того часу, поки він не був призваний на службу. Ну, сказати про Мішу можна тільки гарні слова. Дуже чудова людина, дуже гарний колега, приємна людина взагалі. Ніколи не відмовляв нікому. Це дуже добра, світла, життєрадісна людина. Як лікар він професіонал своєї справи. Дуже важко, непоправна втрата, світла пам'ять йому. Обидва воїни загинули 7 березня під час несення служби, повідомили у прес-служби міської військової адміністрації. Михайлові Корольову торік у жовтні виповнило 45 років. Дмитро Марчук був на рік за нього молодший. Повірте, це сама найкраща людина в світі. Для мене і для моїх дітей. Я його дружина, це його син. Поховали захисників Михайла Корольова та Дмитра Марчука на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Івененко, Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.